за підтримки Castor Group. Вперше в Запоріжжі. Автомобільний фестиваль Retro Motor Fest UA 2018. В програмі фестивалю парад та виставка ретроавтомобілів, виступи воєнного та джазового оркестрів, а також хореографічні постановки. Спеціальний гість фестивалю Віа Лейся Пєсня. Крім того, дитяча зона, анімації, фудкорт та розіграш автомобіля ГАЗ-24. З 7 по 9 вересня. Стадіон Славутич-Арена. Не пропусти головну подію в автомобільному житті міста. Генеральний медіапартнер заходу – телеканал ТВ5.